Врятувати життя. Лілія з трьома дітьми, переселенці з Луганської області. У її трирічної доньки виявили вроджену патологію сечової протоки. Зібрати гроші на лікування мати-одиначка не в змозі. Однак зволікати з операцією було смертельно небезпечно для дитини. Їхня історія далі. Коли родина Паскар тікала від війни, думали, це останні випробування. Починалась така війна, і ми сюди переїхали. Приїхали в Харківську область, влаштувалися в чужому будинку. Раптом тяжко захворіла трирічна донька Аліна. Там жидкість, що навіть не видно було під желудочної желізи. Живот у неї був где-то ось такое. Тобто це плаття на неї не налазило взагалі. Лікарі виявили у дитини гідронефроз. Це вроджена патологія сечової протоки. Хвороба не дозволяла лівій нирці повноцінно працювати. Вона була вовремя не діагностована, що привело к тому, що, к сожалению, этот орган был не функціонуючий. Коварність этой патології тим, що вона себе ніяк не проявляє. Щоб зробити операцію в Києві за новою методикою, потрібно було сплатити за матеріали. А це тисячі гривень. У Лілії таких грошей немає. Жінка залишилася одна з трьома дітьми. Моя кума, вона мені говорить, обратись в фонд Рената Ахметова. Відправила документи, мені в течение двох тижнів позвонили і сказали, щоб я їхала. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова придбав усі потрібні медикаменти та витратні матеріали. Столичні хірурги видалили нирку, що не діяла. Життя дівчинки було врятовано. Делаются точные уколы, и вся операция проходит внутри. В чем прелесть этой операции, что на следующий день такой ребенок может быть выписан домой. Співпраця штабу з Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології триває вже не один рік. Дітей з різними патологіями тут оперують найкращі фахівці. Ніхто ж не винуват, що беда прийшла в дом. Треба допомогти чоловіку. Ми ищемо всячески можливості і зі сторони інституту, і звертаємося, в тому числі і в фонд. За 2,5 роки допомогу на лікування від гуманітарного штабу отримали більш ніж 8 тисяч жителів Донбасу. Серед них 3,5 тисячі діти. Ми вже виписувалися, приїхала дівчинка, дівчинки теж операцію там треба було робити на почках. І теж оплатив Рінат Ахметов. Бачити усмішку дочки для Лілії – велике щастя. Спасибо большое Рінату Ахметову. Конечно, за его помощь. Если бы не он, я не знаю, где бы я брала эти деньги и как бы я делала ей операцию. Сегодня Алина вперше вдягнулась так гарно. Она дуже хвилюється. Моё любимое платье. Наталія Лоба, Юлія Хорошилова. Деталі.